20 березня до чергової частини Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення від чергового по станції Лубни про те, що вантажний потяг поблизу залізничного вокзалу збив жінку, яка сиділа на залізничних коліях. В ході виїзду на місце події було встановлено, що 20 березня близько 21 години товарний потяг Лубни-Солониця неподалік залізничного вокзалу в місті Лубни здійснив наїзд на невідому жінку віком 50-60 років, котра знаходилася на коліях. Внаслідок наїзду жінка отримала тілесні ушкодження у вигляді перелому черепа, перелому таза, ребер, травматичної ампутації нижньої правої кінцівки, від чого померла на місці події. Наразі правоохоронці проводять оперативні заходи із встановлення особи померлої та вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України.